Вітаю! Сьогодні на об'єкті будемо наносити декоративний матеріал «Нубул» виробництва компанії «Файдар». Даний матеріал є матовий, ну, одна з його переваг – це тонкошаровий декор. Артиклошку використаємо латекс преміум, стіни прогрунтуємо, «Файдар» – акрилки і грунт. Звичайно, біла грунтовка, прозорка, фарбування. Площа у нас приблизно до 4 квадратів, навіть так, з натяжкою, арка над вікнами. Все поетапно покажемо. Спочатку ґрунтуємо, потім фарбуємо, ну, а потім наносимо сам нубул. Приступаємо до ґрунтування арки. Вижимаємо валік. І аккуратно. Де хотів тут скатати. Питаємо до сухого стану. Наші стіни вже прогрунтовані, висохли. Приступаємо до нанесення фарби. Латекс преміум, глибоко матово, перший клас укривість і перший клас стійкості до старання. Аккуратно проходимо кутик. Щоб у нас було красиве промикання. А далі валіком. І пішли. Приступаємо до нанесення нашого ноутбука. Він у нас матовий. Тут по техніці, як наносимо себе мініатюру. На шпатлі беремо по чуть-чуть, хватає на довгий розхід. І починаємо. Від примикання йде. І тепер розганяємо в різні сторони. Тепер приступаємо до нанесення другого шару. Ми закінчили нашу стінку з ноутбуком. Це у хазяїв буде ванна кімната. Наносили по техніці як вініцію. Тоді зразу був вибрано. Доволі пристойно виглядає. Нагадую, перший шар грунтовка, другий шар. Це у нас латекс преміум, причому пофарбували практично один шар, бо замови більше не хотіло. Ну і сам ноутбук. Ноутбук використовували в різних кімнатах. Тому 2,5 літра. По розходам можу сказати, що ну, так, заяви він такий тримається. Літр на група гратися поділи. Ось, будь ласка, результат, що вийшло. Відеокамера, можливо, не передає, але